За час війни чимало українців особисто або опосередковано зіткнулися з річчю, про яку раніше і гадки не мали – посттравматичним стресовим розладом. Жахи бою, полону, окупації та ворожих обстрілів можуть повертатися до тих, хто їх пережив. Серед симптомів ПТСР – нав'язливі флешбеки, страшні сновидіння, депресія, дратівливість, бажання нашкодити собі. За даними дослідження, проведеного у 2022-му, 57% громадян України перебувають в зоні ризику розвитку цього розладу. У новому випуску ВОС ми поговоримо про історію ПТСР у військових та цивільних у ті часи, коли люди ще не розуміли, що це. Ви дізнаєтеся, які натяки на посттравматичний стресовий розлад є в Гомеровій «Одіссеї». Чому Чарльз Діккенс боявся транспорту та чому відносно недавно солдати не наважувалися говорити про свої психологічні проблеми? Сильна, добре озброєна, жорстока. Такою на стародавньому Близькому Сході знали армію Асирії. У документах є згадки про те, що асирійські воїни, що пережили походи й битви, потім бачили привидів і немов розмовляли з людьми, яких вони вбили. Науковці говорять про схожість цих симптомів із тими, що спостерігаються в сучасних солдатів, які брали участь у рукопашних сутичках. Отже, можливо, це найперша відома згадка про ПТСР. А ось що писав Геродот про марафонську битву. Там сталася одна цікава подія. Якийсь афінянин Епізел, Куфагорів син, коли бився відважно в рукопаш в тій битві, втратив зір, не бувши пораненим ні списом, ні стрілою, і відтоді залишився на все своє життя сліпим. Я чув, що сам він розповідав про своє нещастя таке. Йому здалося, що перед ним якийсь високий на зріст гопліт, борода якого вкривала весь його щит, і ніби цей привид, пройшовши повз нього, вбив його сусіда. Твори Гомера «Іліада» і особливо «Одіссея» теж описували солдатів, травмованих війною. На думку американського психолога Джонатана Шея, пригоди Одіссея – це, по суті, історія повернення ветерана додому після тривалої війни. Шей, який працював із ветеранами В'єтнамської війни, виклав свої міркування у книзі «Одіссей в Америці». В Гомера Одіссей через чари Афіни повернувся на Ітаку з зовнішністю старого діда, і навіть дружина його не впізнала. На думку Шея, насправді це метафора. Йдеться про воїна, який після війни повертається немов іншою людиною. А тепер трохи поговоримо не про античну Грецію, а про сучасну Україну. Війна, і не тільки вона, приносить мільйонам українців стресові ситуації, наслідком яких є не лише ПТСР, а й інші проблеми з психікою. У загальній важкій моральній атмосфері навіть прості побутові негаразди можуть завдати шкоди ментальному здоров'ю. У цьому випуску ми ще розкажемо про те, як військові тривалий час не наважувалися звертатися за психологічною допомогою. Це вважалося негідним воїна. В сучасній Україні такий стереотип частково зберігається стосовно і військових, і цивільних чоловіків. Статистика показує, що майже третина українських чоловіків перебуває в стані постійних переживань, і вони часто лишаються зі своїми проблемами сам на сам, що може призвести до спалахів гніву, негараздів у стосунках, тривожних розладів тощо. За номером 2345 працює лінія психологічної підтримки для чоловіків, яку запустив UNFPA – Фонд ООН у галузі народонаселення в Україні за підтримки уряду Великої Британії у співпраці з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Кваліфіковані психологи цілодобово готові прийти на допомогу. Це анонімно та безкоштовно для будь-кого. Станом на зараз фахівці лінії отримали вже майже 4 тисячі дзвінків від українських чоловіків. Якщо вам тривожно, не вдається опанувати негативні емоції, складно на роботі чи у стосунках, зателефонуйте за номером 2345. Пам'ятаєте легендарних скандинавських вікінгів-берсерків, які несамовито руйнували все на своєму шляху? Вчені припускають, що це гіперзбудження, характерне для посттравматичного стресового розладу. У Вільяма Шекспіра в п'єсі «Генрих IV» є вже не метафоричні, а цілком конкретні описи симптомів ПТСР. Дія відбувається на початку 15 століття. Одному з героїв, Генрі Персі на прізвисько Готспер, який повернувся з війни проти шотландців, дружина каже:
«Зайшла до тебе я, ти дрімав, і шепотів про битви і про зброю. Своїм конем ти правив у вісні і закликав когось вперед сміліше. Ти збуджено і швидко бурмотів про сутички, рови і частоколи, про вбитих, полонених і про інші подробиці жорстокої війни». Перші спроби науково описати стрес, пов'язаний з війною, з'явились у XVIII столітті. Австрійський лікар Йозеф Леопольд у 1761 році описав симптоми у солдатів, схожі на ПТСР. Він діагностував це як ностальгію, оскільки солдати говорили, що мають проблеми зі сном і тривогу через сум за домівкою. У 19 столітті з'явилися інші назви для подібних діагнозів. Виснаження в бою та втома солдата – такими термінами позначали стреси від тривалих боїв зі щоденним вогнем. У 1871-му американський хірург Якоб Мендес да Коста описав психосоматичні розлади часів громадянської війни у США, які він назвав «солдатське серце». Лікар звернув увагу, що у солдатів, які не мали фізичних проблем із серцем, розвинулися симптоми, подібні до кардіологічних хвороб. Втома і слабкість навіть при незначному навантаженні, задишка, прискорене серцебиття, пітливість і біль у грудях. Але симптоми ПТСР виявляли не лише в солдатів. У 19 столітті доволі звичною справою були залізничні аварії. Постраждалі зверталися до адміністрації залізниць, щоб отримати компенсацію. Дехто з них казав, що постраждав, але не мав очевидних доказів травми. Залізниця відкидала такі заяви, як фейкові «все ціле, до побачення». Однак на них звернули увагу дослідники. У 1882 році британський хірург Джон Ерік Еріксон описав посттравматичні симптоми пасажирів, які пережили залізничні аварії. Такий діагноз він назвав «залізничний хребет», оскільки вважав, що саме фізичні травми спини чи голови спричиняють нервовий шок. Серед науковців виникла дискусія. Опоненти Еріксона вважали, що подібні симптоми можуть бути і у свідків аварії. Наприклад, французький лікар Жан-Мартен Шарко, автор термінів «травматичний невроз» і «травматична істерія», вважав, що будь-який травматичний досвід може призвести до істеричних нападів навіть через роки після травми. У 1865 році залізничну аварію пережив Чарльз Діккенс. Надалі він відчував напади паніки не лише в потягах, через що був змушений виходити раніше своєї станції, а й у кебах. Від теорії до практики, тобто до лікування ПТСР, одним з перших перейшов Зигмунд Фройд. Саме він запровадив метод лікування розмовою – тривалу серію психоаналітичних сеансів, під час яких пацієнт лежав на кушетці та розповідав про все, що спливало в його свідомості. Однак у тогочасному традиціоналістському суспільстві будь-які психічні розлади сприймали як недолік, слабкість, а то й ваду характеру. Особливо це стосувалося солдатів, які мали уособлювати силу, мужність та стійкість. Ті, у кого розвинувся стресовий розлад, у кращому випадку вважалися неповноцінними людьми, у гіршому – боягузами та зрадниками. І подібне ставлення побутувало аж до другої половини ХХ століття. Тож ветерани війни воліли нікому не розповідати про свої психологічні травми, навіть близьким родичам. Та проблема нікуди не зникала, а навпаки загострилася. Перша світова принесла нові смертельні винаходи – окопну війну, вогнемети, отруйний газ, великокаліберні гармати, танки та літаки. Навіть просто сидіти місяцями в окопах під постійними обстрілами було травмуючим бойовим досвідом. Тому на це звертали все більше уваги в Америці та Європі. Під час Першої світової війни багато солдатів втрачали слух, мову або ставали паралізованими без будь-яких фізичних ушкоджень. Через це деякі науковці припускали, що артилерійський вогонь викликає невротичну хворобу. У 1915 році британський психіатр Чарльз Майерс запровадив термін «снарядний шок». Зараз це можна порівняти з контузією. Однак Майерс вважав снарядний шок виключно психологічною травмою і діагностував його навіть у тих солдатів, які жодного разу не потрапляли під обстріл. Лікували такий розлад у кращому випадку фройдівськими розмовами. У гіршому діагностували розлад волі, а далі на бійця чекали публічний осуд, погрози або дисциплінарні покарання. А в найсуворіших випадках застосовували радикальну методику лікування електрострумом. Сенсу від такого лікування було мало. І в 1941 році учень Фройда, американський психолог Абрам Кардінер, у роботі «Травматичні неврози війни» писав, що багато ветеранів Першої світової досі поводяться так, ніби все ще перебувають у травматичній ситуації.
Згодом його дослідження стало основою для опису сучасних критеріїв ПТСР. А в цей час вирувала ще більш смертоносна Друга світова війна. Тільки в армії США частота стресових розладів була втричі вищою, ніж під час Першої світової. Через це з лав війська вибули понад 500 000 солдатів. У вжиток увійшли нові терміни. Наприклад, погляд на 1000 ярдів – порожній, несфокусований погляд солдата із психологічною травмою. Науковці почали звертати увагу і на травмованих війною цивільних, які пережили бомбардування, окупацію, концтабори, тортури. У 1950-х травматичні розлади поділили на спричинені бойовими діями та цивільною катастрофою, тобто аваріями, пожежами, стихійними лихами. Але СРСР це не стосувалося. Проблеми бойових психічних травм тут майже не досліджували. Аж до розпаду тієї держави будь-які стресові розлади у солдатів без фізичного поранення там називали воєнною істерією і прирівнювали до дезертирства. У Західній Європі та Америці під час Другої світової лікування нарешті стало більш гуманним. Серед ноу-хау була групова терапія для солдатів. Однак на початку її впровадження, коли ще тривали бойові дії, не все йшло гладко. Солдатів із так званими неврозами воєнного часу вже за тиждень повертали на передову, вважаючи, що в колі бойових побратимів їм буде краще. По-справжньому запрацювала групова терапія вже після завершення війни. Та ветерани Другої світової мало з ким хотіли ділитися своїми переживаннями, окрім бойових товаришів. У науці з'явився термін «реакція адаптації», який передбачав, що психічний стан ветеранів мав покращитися за деякий час. Якщо ставало тільки гірше, то цей розлад уже не пов'язували з воєнним стресом. Сценарій цього відео був створений на основі статті Сергія Пивоварова та Євгена Спіріна у виданні «Бабель». Посилання на неї в описі. Дякуємо за дозвіл на використання. Серед літератури, яку було використано під час написання статті, є книга Джудіт Герман «Психологічна травма та шлях до видужання», видана українською. І ще одне невелике оголошення, після якого повернемося до теми. Ми продовжуємо допомагати ЗСУ і разом із фондом «Свобода, потім мир» збираємо на 2 автівки для військових. Ви можете допомогти купити їх, виграти трофеї та книжки, а також замовити підпис на артилерійському снаряді. Всі деталі за посиланням в описі. Переломний момент настав під час війни США у В'єтнамі. Тоді втрати американської армії від психологічних стресів сягали 30% особового складу. Ветерани В'єтнамської війни так само збиралися у групи, де обговорювали труднощі повернення до цивільного життя та свої психологічні проблеми. Уже до середини 1970-х у США існували сотні таких груп. Вони ставали дедалі більш політично активними і все голосніше заявляли про необхідність захищати права ветеранів В'єтнаму. Паралельно обертів набирав рух феміністок, які намагалися привернути увагу до проблеми зґвалтувань жінок, жорстокого поводження з дітьми та насильства в сім'ї. Поворотним стало дослідження психолога Енн Берджес і соціолога Лінди Холмстром у 1974 році. Вони запровадили термін «синдром травми зґвалтування» і порівняли симптоми жертв зґвалтувань з тим, що солдати переживали після війни. Усе це вкупі із загальними антивоєнними настроями в суспільстві призвело до того, що в 1980 році Американська психіатрична асоціація вперше виділила посттравматичний стресовий розлад як окремий офіційний діагноз і склала детальний опис його симптомів. Це вплинуло на подальше дослідження ПТСР у всьому світі та на розробку методик лікування його як фізичних, так і психічних проявів. Упродовж кількох останніх десятиріч ці методики розвивали та вдосконалювали, створили нові покоління ліків і розробили нові підходи до терапії. Якщо ця тема сильно зацікавить вас, а відео набере 30 000 лайків, ми детальніше обговоримо проблему ПТСР у наші дні. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Андрій Бондаренко, Данило Рум'янцев, Ендрю Сарвіра, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.